Кріосауни для верхових коней з'явилися в спекотному Дубаї. Правда, тварин приводять сюди не для того, щоб просто охолодитися. Процедура лікувальна. Вона допомагає коням швидше відновлювати сили. Кріотерапія прискорює відновлення м'язів, тому можна тренувати коней інтенсивніше і частіше, і вони можуть більше виступати на перегонах. Тому ми вважаємо, що кріотерапія матиме великий попит. Поки кінь перебуває в кабінці, його оповиває газ, температура якого падає до мінус 140 градусів. Процедура триває 7 хвилин. За цей час шкіра тварини охолоджується до 3-5 градусів. Водночас двері кабінки не замикають. Якщо тварина запанікує, то може вільно вибігти. У цьому кінному центрі тренують 125 коней, і всі вони лікуються холодом. Я помітив, що завдяки кріотерапії в останні 14 місяців, попри важкі тренування й перегони, коні рухаються швидше. Думаю, так відбувається у 75% тварин. Тому ми рухаємося в правильному напрямку. Кріотерапія буває локальною і загальною. Охолодження всього тіла впливає на центральну нервову систему і активує адаптаційні системи організму. Водночас у людей процедура не спричиняє такого стресу, як моржування, і підходить для будь-якого віку. Дубайська кріотерапевтична компанія також пропонує свої послуги собакам і, звичайно ж, людям. А ще планує створити кріокабінки для верблюдів. В Арабських Еміратах кінний спорт – це масштабний бізнес. Перемога на перегонах може принести мільйони доларів, тому власники коней не шкодують грошей для вихованців. Hello everyone, my name is Jack Edwards and welcome to my YouTube. Знайомтеся, це стадні тубери, підлітки, які заробляють гроші на навчанні. Вони знімають, як навчаються, і викладають ролики на свої канали в YouTube. Їхні бази підписників постійно збільшуються, а самі вони стають зірками серед однокурсників. Це зустрічі з шанувальниками під назвою «Літо в місті». Тижневий квиток коштував кожному відвідувачу 60 доларів. Тут можна поговорити з Джейд Боулер, Рубі Грейнджер, Джеком Едвардсом та Ів Корнвелл. Вони серед найуспішніших стадітуберів Великої Британії. У Джейд Боулер понад 360 тисяч підписників, а її відео про ранкову розминку набрало рекордні для її каналу 1,5 мільйона переглядів. Це відеоролики, і люди дізнаються про нас онлайн. То моє відчуття, що ми стаємо їхніми друзями. Схоже на особисте спілкування. Так, це мотивація, але немає потреби з кимось говорити. Студенти кажуть, що ролики стадітуберів допомагають їм навчатися. Я склала іспити і перейшла на третій курс. Їхні відео допомагали мені. Я почувалася не такою самотньою. Ти їх упізнаєш, стежиш за ними і вже цікаво, чи домоглися вони своєї мети. Монетизувати ролики на YouTube можна різними способами – поміщати в них рекламу або запускати партнерські програми з компаніями. Розміри своїх зарплат ці блогери не розкрили, але, як припускають, доходи у них чималі. Особливо, якщо врахувати, що кожен з них має асистента. У величезному залі одного з музеїв Брюсселя відвідувачі оглядають шедевр фламандського ренесансу. Картина «Падіння бунтівних янголів», яку написав 1562 року Пітер Брейгель-старший, приковує погляди людей уже не одне століття. Цей твір – лише маленька частина музейної колекції. Але щоб вивчити тільки її, уже може знадобитися не одна година. А що робити, якщо живописом хочеться насолоджуватися щодня? Схоже, тепер є спосіб. Королівські музеї витончених мистецтв Бельгії розпочали партнерську програму з південнокорейським технологічним гігантом Samsung і за окрему плату надають картини в цифровому вигляді. Ми можемо доставити твори мистецтва прямо до ваших вітальень. Надіємося, що після цього ще більше людей захоче відвідати музей і побачити оригінали. Samsung пропонує придбати монітор у рамі, що нагадує картину. Коштує він, залежно від розміру, від 1400 до 2000 доларів. Потім треба або щомісяця сплачувати 5 євро і насолоджуватися всіма доступними картинами, або за 20 євро назавжди купити один твір. Бельгійський музей поки надав 22 цифрові копії.
Датчик яскравості визначає, наскільки освітлена ваша вітальня. Залежно від цього, він адаптує світло на панелі так, щоб вона мала вигляд реальної картини. Якщо розглядати таке ж зображення просто на екрані телевізора, завжди буде відчуття, що ви дивитеся на телевізор. Samsung уклав такі партнерські програми також із галереями Лондона, Флоренції, Мадрида, Амстердама та Відня. Загалом користувачам доступні 1200 картин. Водночас працівники бельгійських музеїв зазначають, що хоч зображення на екрані якісне, але ніщо не замінить вражень від особистого відвідування галереї.